Всі сподіваються на те, що після революції життя буде мінятися. І ми сподіваємось на те, що так і буде. Але в той же час, вже сьогодні, дехто відчуває, що зміни, які так очікувані, вони не йдуть. У багатьох людей в серці є тривога, що все залишиться як завжди, що наші жертви знову будуть марними. Я хочу вам впевнено сказати, що якщо ми будемо розуміти те, що робиться в політиці, в Україні, ми ніколи не допустимо цього. Ми не допустимо, щоб зміни не відбувалися. І тому моя вам порада. Зараз не залишайте не в серці, не в свідомості Майдан. Не залишайте і не знімайте свою руку з пульсу життя країни. Не залишайте безконтрольними тих, кому ви довірили зараз продовжити вашу справу. Я знаю, що не все буде швидко. Ми з вами отримали країну, з якою практично забрали всі сили життя. Країну, у якої забрали кожну копійку. Ми отримали пустий бюджет, ноль на всіх рахунках. Але в той же час десятки броньованих автомобілів з грошима, з дорогоцінностями, в тому числі з раритетами мистецтва, покидали країну цілий тиждень до того моменту, поки влада впала. Ми з вами отримали повністю пустий золотовалютний резерв. Немає нічого. Вивезли кожен долар, який належав країні. І в той час, коли ми на Майданах завершували революцію, в той час вони на своїх офшорних рахунках підбивали результати. Ми з громадянським суспільством домовились, що ми приймемо всього 3 закони, але вони змінять докорінно ситуацію. Вони будуть правдою. І вони, можливо, будуть першою правдою за всі часи незалежності. Перший закон вже знаходиться в парламенті. Він дає право кожному. Кожному українцю, коли спілкується з чиновником, фіксувати все цілком і повністю або аудіо, або відеочином, засобом. Це значить, що кожен чиновник буде знати, що коли він вимагає хабар, коли він порушує закон, коли він хоче принизити ваші права, то він буде зафіксований. І це як мінімум з'явиться в відкритому інформаційному просторі в інтернеті, а як максимум цей закон дає людині право не звертатися до прокуратури, не звертатися до міліції, де завжди у нас була найбільша корупція, а йти напряму в суд. І там суд зобов'язаний буде розглянути це і винести вирок в відкритому режимі. Що я прийняла рішення боротися з 3 причин. Перше, тому що я точно знаю, що ніхто з політиків, які балотуються, не пройшов то пекло, що пройшла я, і ніхто не розуміє душу людини, яка живе в безправ'ї. Я знаю, що я зможу вас захистити. І зробити це більш якісно, чим ті політики, які не пройшли таких випробувань. По-друге, я двічі була кинута за грати тільки за одну річ, що я не міняла своїх позицій і що я ефективно і результативно протистояла олігархії. Вони мене кидали за грати, і вони зі мною розраховувались. Вони ізольовували мене від суспільства, тому що вони знали, що я можу їх життя закінчити. Я маю на увазі незаконне життя. Як бізнес, хай залишаються. І тому я іду для того, щоб олігархію перетворити в легальний маленький бізнес. Ну такий, малий і середній бізнес, знаєте? Щоб вони вже точно знали, як жити по правилам і як не руйнувати наше життя, щоб видалити їх з політики. І я не бачу іншого кандидата, який чесно і щиро може це зробити. І останнє. Дуже дякую вам. І останнє. Я йду тому, що зараз на кордонах з Україною стоять війська
сусіднього агресора. Тому що на кордонах України сьогодні є крайня військова небезпека. Всі сьогодні в східних, південних регіонах та практично по всій нашій землі всі родини бояться війни. Бояться того, що нам доведеться відправляти наших дітей, наших чоловіків на абсолютно не нашу війну. І тому я йду, тому що я маю сили і маю чіткий план, як створити нову військову доктрину України, як залучити найкращий військовий інтелект для того, щоб побудувати боєздатну армію. А ви знаєте, що президент одночасно є верховним головнокомандуючим України, і він має такі повноваження. Я твердо знаю, що ми зможемо не тільки зробити боєздатну армію, не тільки захистити наші кордони, а ми зможемо з певним часом прибрати окупацію з Криму. Крим – це Україна. Крим український.